525 тонн риби штучно виростили минулого року на Чернігівщині, а на річках виловили 74 тонни, повідомляє Головне управління статистики в області. Розводять у нашому регіоні переважно коропів, сазанів та товстолобиків. У річках ловлять карасів, лящів, тарань та щук. Серед знарядь лову професійні рибалки надають перевагу неводам. Добували також рибу і сітками та пастками. 27 червня – Всесвітній день рибальства. Його відзначатиме понад 5 мільйонів чоловік. Саме стільки людей в Україні, як стверджує статистика, захоплюється риболовлею.